Понад 3 тисячі каністр з невідомою речовиною знайшли місцеві жителі в річці Кізка під Києвом. Бучанська громада разом з надзвичайниками зібралися на спільний суботник, щоб не допустити потрапляння ймовірних хімікатів до прилеглих водойм. Як усе було, дивіться. Гори сміття, відкриті та тріснуті каністри з невідомою хімічною речовиною. І все це в річці Кізка. Протяжність звалища, за словами експертів, 400 метрів. Було виявлено, що забруднено тисячами каністр з їдучою речовиною. Ну так, хто тут, можливо, там кажуть, хлорбензон, що, тому що запах дійсно різкий, якщо відкриваєш каністру. Скільки води попало сюди, цієї отруйної речовини, в річечку цю, важко сказати. У захисних костюмах та респіраторах надзвичайники, поліцейські, комунальники та місцеві жителі власноруч та за допомогою техніки діставали каністри з річки. Сталося жахливо. За 47 років роботи мене в Міністерстві екології такого жаху я ще не бачив. Ніхто не подумав, що через ця річка, маленька річка, впадає у Ірпінь, а Ірпінь – Дніпро. І по законам гідрології, оце жахливі стоки через місяць можуть бути біля Києва. Звалище хімікатів місцеві виявили місяць тому. За цей час у річці не залишилось нічого живого, кажуть експерти. На воді олієсті плями, а з річки відгонить нестерпним смородом. Після цих забруднення цієї річки немає тут ні качки, ні фазана, який тут був, ні перепела, ні куропатки, не було виявлено ні гнізда, не було виявлено ні птахів цих. Я вже не кажу, що вода в цій річці – це джерело, звичайно, пиття для і оленів, і кабанів, і косулі, і зайця, ну і всієї мілкої, і борової дичини, і лісової дичини. Хто скинув непотріб у воду, невідомо. Містяни провели власне розслідування. Тримаю в руках те, що ми почали самі збирати докази того, хто може бути причетним до цих скидів. Серед іншого є гарантійні талони на деякі обладнання, які, я розумію, використовуються забруднювачем. У Бучанському відділі поліції відкрили кримінальне провадження, а відібрані зразки невідомої хімічної речовини передали на експертизу, після якої ухвалять рішення про утилізацію каністр. Марічка Мельник, Богдан Савруцький, новини телеканал «Інтер».